Парі матч. Заряджений перемагати. Перші 3 бали і все склади після цієї контрвідповіді Проліску 2-1. Десятий номер 1. Віктор, не дивіть, кіпер та капітан колективу зараз йому. Так і віч на віч, але заклапився, замешкався штомполі з м'ячем. Атака щодо триває, є удар потужний, медвідь на котовий м'яч. Розбиваємо, можна грати, вважає арбітр. Зараз найкращий час для обрізок. Голкіпер підстрахував. І прямий привід. Непогану атаку. Калінін повиляється у опонент. Калінін! Голкіпер. Удар вище воріт. У нас перший м'яч у зустрічі. ПК прямий виходить вперед. І радіють хлопці. 25? 25? Передача Олександра Калініна. Мечем замечається. Вперед виходить саме тоді прямий зараз момент увіт. Непогано проходить. Кунота і простріл має бути. І навіть це удар. Повертає Москалюк. Вперед не проходить. Це передача, серія втрат. І вже небезпека біля Медвідя пробувала. Пелі непогано розгортають Пролісок. Все, також Томпелі з останній. Попередній посередній. Штат номер пробував. Ініціативу у своїх ногах. Ну, якщо брати весь капітан, то... Плюс-мінус, але... Кого це хвилює? Забуваємо. Така прямий на другій хвилині. Другій хвилині другого тайма. Богдан Бондаренко в доти. Переправив. Атака завершується, небезпечно, Бондаренко вичитиш навіть, Бондаренко як він розібрався, просто красень. Богдан Бондаренко не помітив взагалі опонентів, не помітив взагалі голкіпера, поклав того на точку і на... Третій м'яч для своєї команди, буде четвертий зараз, як вони поклали мегазон, а бити калінь. 11 хвилин залишається до завершення зустрічі. Три м'які має забувати Пролісок. Москати йдуть в обанк за 7,5 хвилин. Як небезпечно зараз було. По одному порушенню правил у збігах обставин цей фол також міг би притягнути на жовту. Москалюк б'є, не влучає. Що не проходить, прямий забирає м'яч, боротьба і багато лико! Лико! Шикарний м'яч забиває 19 номер Пролісок. Ударами спасування м'яча вперед і зараз можна бути за це покарані ратушний і не виходить. Дверто не виходить. Є 4 хвилини у Пролісок, але навряд чи ми побачимо сьогодні 10-метровий ведмідь. Як він зараз помиляється в стилі Лоріуса Каріуса в фіналі Ліги Чемпіонів. Просто вибив м'яч в опонента і той навіть 10 секунд. І бити з розвороту треба Штомпельдову. 8 секунд кутовницею. Першу перемогу, чим їх і вітаємо. 3-2 роки. Парі матч. Заряджений перемагати.